Відеокамери, встановлені в одному із під'їздів будинку по вулиці Гладкова, зафіксували біля ліфту напад молодика на чоловіка похилого віку. Після того, як зловмисник вдарив жертву, забрав у нього з кишень мобільного телефона, 15 гривень, банківську картку та пенсійне посвідчення. Приводив до тями 70-річного дідуся його сусіда. Сусід з дому, з другого етажа, по-моєму. Я очнувся, він говорить, вам допомогти? Я не мог сначала понять, чего помочь, зачем. Потом увидел, рука в крови, голова разбита. Пощупал, голова болит. Он мне помог до квартиры дойти. Ну, в принципе, вот так вот получилось. Використовуючи матеріали відеоспостереження, дільничні офіцери Бабушкінського відділення поліції впізнали в нападнику молодика, який вже раніше потрапляв в поле зору до правоохоронців за неодноразові грабежі та крадіжки. Зловмисник наразі затриманий, ведеться слідство. За перший час проводяться слідчі дії. Станція статті. На даний час дії останнього кваліфіковані за частиною 2 статті 186, тобто грабіж. Санкція статті передбачає покарання на від 4 до 6 років позбавлення волі. Валентина Денисова за матеріалами прес-служби ГУНП у Дніпропетровській області. По гривні зі світу бійцям допомога в Івано-Франківську з'явилася волонтерська крамничка. Тут розпродають речі, виготовлені виключно власноруч. Свій бухгалтерський офіс Наталя Доменко уже з місяць жартома називає гуртком за зацікавленнями. Щовечора разом із подругами залишається тут після роботи і з підручних матеріалів створює новорічні аксесуари. Зізнається, так легше чекати чоловіка, котрий у лавах батальйону «Донбас» ще й з літа минулого року боронить країну на сході. Я не готова залишити хлопців там сам на сам. Я би, напевно, швидше залишила роботу, ніж волонтерство. Це дуже допомагає і не залишає вільного часу для того, щоб заглибитися в ці переживання. Тобто ти постійно відчуваєш, що ти потрібен, якісь дзвінки з фронту від хлопців. Десь хтось просто дзвонить, щоб поговорити, хтось там щось просить. Ялинки з макаронів та корків, різдвяні підвіси і десятки хендмейдерських листівок. Щоб усе це зробити, жінкам довелося опанувати нову для себе справу. Та ні про що не шкодують. Тепер переймаються лише тим, щоб на волонтерський крам знайшовся покупець. Я вкладаю максимально свої вміння для того, щоб вони сподобались комусь, для того, щоб їх насправді, щоб їх придбали, бо основна наша функція, щоб ми заробили грошей для потреб військових. Розпродають виготовлені волонтерами вироби у інтернет-магазині. Запрацював він кілька днів тому, і перші благодійники не забарилися. Зараз у нас вчора перший покупець, який був, це вона придбала новорічну листівку, дівчина. Коли ми з нею зв'язалися, щоб вона забрала, от оце новорічна листівка. І коли ж вона забрала її, вона сказала, що я вам перераховую гроші, а ви лишіть продавати її ще раз, то це буде моя пожертва. Першу та наразі єдину в Івано-Франківську волонтерську крамницю створили як альтернативу традиційним скринькам для збору пожертв. Мовляв, люди вже втомилися кидати туди гроші просто так. А тут за кілька таких цінних для вояків гривень отримують привабливу річ. Ми ставимо ціну, ми промоніторили ринок, ми ставимо нижчу ціну, ніж є комерційна ціна. Тобто практично гроші такі, щоб вони десь трошки більше, ніж ціна на матеріал. Але якщо людина має бажання, виявляє бажання, вона може заплатити більше, ніхто не забороняє. За виручені у магазині гроші волонтери купують на прохання бійців необхідні їм речі – амуніцію чи форму. Кажуть, допомагають не якійсь окремій бригаді, а усім воякам без винятку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402. Життя долає смерть. Такий висновок міг зробити кожен, хто побував у Києві на виставці «Гільз». На цих невід'ємних атрибутах війни 21-річна художниця Ганна Бойко із Маріуполя зобразила картини мирного життя. Головна ідея цієї виставки полягає в тому, щоб використати оцей от матеріал, да, як полотно для зображення мирних, яскравих, позитивних сюжетів з історії та сучасності міста Маріуполя. І ви бачите, тут є така різна комбінація, є, наприклад, дуже велика гільза, так, яка от
як центральний, скажімо так, об'єкт цієї виставки. А є ще такі маленькі гільзи, з них зроблені чудові панорами. От панорами, наприклад, порту Маріупольського, а також промислових об'єктів. Ще одна мета виставки – привернути увагу до Маріуполя, показати, що це мирне місто, яке чекає на гостей та не бажає війни. Виставка у столиці не повна. За задумом авторів, гільз має бути 100. У такій кількості вони проїдуть всією країною. Крім того, ми відкриті до того, щоб представники громадських організацій, а також фондів з інших країн, якщо вони забажають, вони можуть звернутися там до нашої громадської організації або до Олександра напряму, і ми з задоволенням відвеземо цю виставку в інші країни. Та найбільше автори виставки сподіваються, що на сході країни невдовзі не буде подібних матеріалів, і використані гільзи знов можна буде побачити тільки у музеях. Ірина Куйбіда, Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Краснолуч, Київ. Вважалося і вважається, що, ну, мовляв, до Одеси всі доїжджають, а нижче, ну, хіба до Білгород-Дністровського, а ще нижче, ну, майже ніхто. І там, мовляв, нічого не відбувається. Нижче немає ні подій, ні літературного процесу, ні якихось музичних подій чи справ і так далі. Головна мета, в принципі, це активізація соціальної і творчої активності не тільки одеських письменників, а всіх тих, хто хоче стати письменником, чи журналістом, чи есеїстом і живе в будь-якому селі на Одещині. Тому я сподіваюся, за результатом якби цього проєкту у нас з'являться кілька нових імен, за якими ми будемо слідкувати. Незалежно від жанру, есе, новела, оповідання до 10 тисяч знаків для молодих до 35 років письменників, письменниць, студентів, школярів Одещини. І вже 10 чи 9 грудня ми об'явимо результати, і по результатах 10 фіналістів приймуть участь в семінарі і в майстер-класах з літературної творчості, які ми проведемо теж в Одеській області. Буде три етапи. Сьогодні починається перший етап на 3 дні, другий етап на початок грудня. Будуть охоплені інші міста, і, здається, Вілково в тому числі, і села. І вже третій етап – це майстер-клас. Рівнянка, яка стала жертвою торгівлі людьми, показати своє обличчя на камеру не наважується. Проте журналістам розповідає, той нещасний день свого життя, коли вона згодилася на заманливу пропозицію перспективної роботи, став для неї проклятим. Одного вечора я якось зі своїми друзями святкувала день народження подруги. Ну, ми танцювали, підійшов хлопець років 30, ну, симпатичний, такий балакучий. Ну, в нас зв'язалось знайомство, обмінялись телефонами, одним словом, ну, подружилися. Через місяць він запропонував мені поїхати до Туреччини працювати. Так, зазвичай жертвами сексуального насильства стають молоді дівчата та жінки віком до 30 років, які в пошуках престижної та високооплачуваної роботи потрапляють на гачок работорговців. Існує 2 шляхи потрапляння у сексуальне рабство – обман та тоді, коли жінки свідомо обирають професію повії. Наша жертва потрапила у рабство саме через обман. Ну, коли я приїхала в іншу країну, ну, мене відразу забрали паспорт, усі документи, і тільки тоді я жахом зрозуміла, що потрапила в рабство. Мені довелось працювати у борделі, займатися, ну, проституцією. Та не всі ті, хто постраждав від торгівлі людьми, хочуть визнавати, що вони жертви насильства, а тим більше виносити проблему на загал.
На сьогоднішній день у нас за 2015 рік мають статус дві особи, дві людини. Є три справи, які зараз дві розглядаються, одна вже подана в Мінсоцполітику. Аби обговорити складнощі, які виникають при встановленні статусу особи, що постраждала від торгівлі людьми, процес її реабілітації, а також співпрацю фахівців обласних служб, Рівненщину відвідала моніторингова група у сфері протидії торгівлі людьми. Мета візиту – перевірити, як працює даний організм та які складнощі виникають при ідентифікації та наданні допомоги таким людям, переконує національний спеціаліст проєктів ОБСЄ Олександр Кириленко. Єдиний критерій ефективності оцінки цієї роботи – це повернення людей до нормального життя, це реінтеграція цих людей в суспільство. Нагадаємо, з 2011 року в державі діє закон України про протидію торгівлі людьми. Відтак фахівці запевняють, підзаконна нормативно-правова база в Україні є, а ще створена система протидії торгівлі людьми, що дозволяє здійснювати заходи, аби надавати допомогу постраждалим. В свою чергу, міжнародні експерти кажуть, Україна має збільшити і посилити процес ідентифікації жертв торгівлі людьми, так як за оцінками міжнародних експертів, в Україні таких жертв налічується набагато більше, ніж зафіксовано офіційними органами, каже представниця Мінсоцполітики Олена Фаримець. На сьогоднішній день Міністерством соціальної політики статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, встановлено 151 особі. Ще дві справи зараз знаходяться на розгляді. Цей процес постійний, оновлюється щодня, але все одно ця цифра 151 особа – це за період з 2012 року, з вересня 2012 року. Тобто, в принципі, ці цифри не відображають реальний стан речей, який відбувається в Україні. За оцінками представництва МОМ в Україні, близько 160 тисяч українців могли постраждати від торгівлі людьми з 91-го року. Тішить лише те, на думку фахівців, що багатьох жертв сексуального насильства вдається повернути назад на Україну. На щастя, працювати довелось не дуже довго, тому що там щось пішло не так, якась поліцейська облава була і бізнес накрився. Ну, мене і інших дівчат відпустили, повернули паспорт, слава Богу. Через деякий час український консул у Туреччині допоміг мені повернутися на Україну. Інша справа – психічна реабілітація та людська допомога. Адже тут постає запитання, чи кожен із заручників насильства зможе повернутися до нормального життя. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного. Схожі макети існують у багатьох європейських містах, здебільшого тих, які зазнали руйнувань під час воєн. Значна частина Тернополя теж була знищена під час Другої світової. Споруди, які залишились, зазнали масштабної відбудови і змінили свій вигляд. Тож творча група, що працює над макетом, вирішила передати, як виглядала центральна частина міста у період перед Першою світовою війною та до 1939 року. Крайніми точками буде костел єзуїтів на вулиці Опільського, залізничний вокзал, філармонії, сучасна будівля, колишнє міщанське братство. Потім сходимо південніше до вулиці Парощука, де була стара синагога, до надставної церкви, замку і замикаємося на вулиці Крушельницької. Матеріали використовують різні – картон, папір, пінопласт, пластилін. Особливо уважно та детально пропрацьовують об'єкти-домінанти, аби зробити їх впізнаваними. Це один із, скажімо, елементів – це собор домініканів. У нас буде декілька таких домінуючих тут споруд. І в тому числі споруди, які вже не існують. Це приміщення железнодорожного вокзалу, це костел єзуїтів, це будинок магістрату, от, по-моєму, де була ратуша, це синагога. Найвищим буде парафіяльний костел, який був на місці сучасного ЦУМу. Для деяких будинків зроблять впізнавані фасади. За основу макету слугує план міста 1937 року. Роботу активісти ведуть ретельно. На моделі – буквальні межі будинків та вулиць. Також використані аерозйомки 1918 року. Я вже 5 років живу історією Тернополя, зібрав доволі багато матеріалів. І знову ж таки, якось так вищі сили розпоряджаються, що це все пригодилося. Я дуже тішуся, що можу бути корисний своєму місту. Все це вкладаю в макет. Це
Сотні, кілька тисяч фотографій довоєнних. Це спогади старожилів, це картосхеми, це сучасних маса фотографій. Борис Солонін працює над макетом вже понад 2 місяці. Каже, робота кропітка, монотонна та уважна. Розмір береться з основи, з карти. Потім ми беремо аерофотозйомки різних років, які довоєнні. І намагаємося зрозуміти, який є обрис даху, який є співставлення якихось елементів на даху, які є фасади, де можна побачити. На жаль, ті аерофотозйомки не всі досконалі, тому що не з усіх сторін вони є. Але навіть то, що вже є, це вже є великий для нас, знаєте, допомога в тій роботі. Ми фантазуємо, тобто ми хочемо показати буквально, якщо були сквери, якщо була зелень, то ми імітуємо все-таки, що там зелень була. Там, де були пам'ятники, то якщо не буквально, бо розумієте, що в такому масштабі відобразити годинник, наприклад, не є реально. Зараз макет на фінальному етапі, потім із нього відділють форму і переведуть його в бронзу. На весну цей макет буде поставлений в центральній частині міста, і гості міста, старожили, діти зможуть побачити, який був Тернопіль між Першою і Другою світовою війною, не просто побачити, а навіть доторкнутися до нього, відчути дух міста. Наближається зима, а з нею збільшується ймовірність захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. У зв'язку з цим медики Буковини проводять підготовчі профілактичні заходи, затверджують плани роботи, проводять розрахунки необхідної кількості вакцини, лікарських препаратів, засобів індивідуального захисту, аби максимально захистити населення від грипу. Згідно даних моніторингу, по ситуації станом на 19 листопада хворих на гостре респіраторне захворювання налічується близько 20 тисяч осіб. Представники Державної санітарно-епідеміологічної служби запевняють, область знаходиться нижче епідемічного порогу на 50%. І з цього числа в структурі десь 70% захворівших – це діти у нас до 18 років. З приводу захворюваності у нас було госпіталізовано, по даним лікувально-профілактичних закладів, було госпіталізовано 735 хворих, із них 520 – це діти до 18 років, інші – дорослі. Ситуація в Чернівецькій області є по всіх адміністративних територіях, не епідемічна, нижче епідемічного порогу, тому у нас зараз питання епідемії не стоїть абсолютно. Ми знаходимося в сезонному рівні підйому захворюваності на гриб ГРВІ, як і в кожному році. Занепокоєні в санітарно-епідеміологічній службі малою кількістю щеплень. Не вдається охопити ту кількість груп населення, які передбачені планом, а це медичні працівники, діти, що входять до організованих колективів та інші. Мало би бути прищеплено, як було визначено планом, бо складається план щеплень, мало бути прищеплено 30 тисяч 30 осіб груп риску. Прищеплено 159. З приводу чого склалась така ситуація? Ну, по-перше, це була відсутність вакцини. Як ви знаєте, довгий тривалий час вакцина була відсутня на території області. Зараз у нас є в наявності на території області вакцина «Vaxgrip». Її вартість 126 гривень. Це справді шприц-тюбик, який вводиться в медичному закладі без проблем, при наявності, звісно, показів і огляду лікарями. Проте, незважаючи на рекомендації лікарів, опитані нами городяни, не всі бажають вакцинуватись. Хтось довіряє народним методам, а хтось не вірить в ефективність запропонованої вакцини. Вакцина. Обов'язково. І навіть дитину свою так само. А зачем? Я так його переношу. Можливо, є якісь певні народні методи профілактики використовувати? Чеснок їм, кожен день. Та одягаємося. І все, і все. А як же вакцина? Ні, без вакцин. Чому? Не знаю, не довіряю. Петро Гайдащук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Популярний світовий рух «буккросинг» дійшов і до виправних закладів. Відтепер і в жіночій колонії номер 44 в місцевій бібліотеці є ось така симпатична поличка з книжками. Засуджені можуть вільно брати літературу, а взамін приносити власні книжки. Ідейні натхненники цієї ініціативи – працівники бібліотеки імені Михайла Коцюбинського. Ми сьогодні донесли світовий досвід до колонії – це по буккросингу. Що таке буккросинг? Це вільна книга. Дали шанс книзі ще раз себе десь проявити, як потрібної книги.
Чому ми вибрали це місто? Тому що ми знаємо, що тим осудженим, які тут знаходяться, в них немає такого вільного доступу до книг. Нам ця ідея дуже по кросінгу, дуже цікава. Ми з задоволенням будемо співпрацювати з бібліотекою Коцюбинського. Засуджені будуть в вільному доступі ці книжки, засуджені будуть їх брати, без формуляра не вносячи. Це замечательно, що ви привезли таку літературу, навіть от ці журнали. Если вы нам еще будете возить и возить, они будут довольны. Да, хорошая литература. Анжела – місцевий бібліотекар. Каже, в колонії читають багато. Тематика книг найрізноманітніша. Читают вообще всю литературу, классику, даже живопись хотят научиться рисовать, духовная литература, исторические книги, про войну. Бывают люди разные, разного возраста, и поэтому читают интересное все. Як на волі, так і в колонії жінки найбільше полюбляють читати любовні романи та детективи. За деякими книжками іноді навіть буває черга. Они знают, когда эта книга придет, во сколько они приносятся, у них каждый день графики на каждый отряд, и они приходят, принеси ту книжку. Я говорю, нет, но я скажу девочке, напомню, там она принесет. Они знают, когда все, они меняются. Буккросинг в колонії все ж таки матиме деякі відмінності. Це пов'язано із внутрішніми правилами закладу. Згідно правил внутрішнього розпорядку, засуджені не можуть зберігати при собі більше, ніж 10 книжок. Тому тут є деякі обмеження, і вони не можуть їх обмінювати між собою, тобто дарувати, відчужувати книжки. І тому тут деякі обмеження є, але книжки родичі можуть приносити. В Чернігові існує 5 місць, де є полиці для буккросингу. Всі вони знаходяться в різних установах та організаціях – кафе, лікарнях, навчальних закладах. До того, аби, як у Європі, залишати книжки прямо на вулиці, на зупинках громадського транспорту, в метро та парках, ми ще не дійшли. Це в перспективі, запевняють організатори. «26 листопада в Слов'янській школі-інтернаті для сліпих та слабозорих дітей відбувся черговий творчий захід. «Україна – моя батьківщина» – під такою назвою у закладі відбувся концерт, наповнений музикою і танцями. Заходу передував тиждень української мови, під час якого діти брали участь у тематичних вікторинах та конкурсах. Вони зробили висновок такий, як зробили висновок, це за них і давно наші знатні письменники українські, що немає мови, немає народу. Серед номерів – акапельне виконання гімну України, сольні виступи, танцювальні замальовки, виступи шкільного духового оркестру та ансамблю народних інструментів. Керівник ансамблю працює з колективом понад 5 років. Настроєння у дітей прекрасне. Вони відчувають відповідальність перед концертами, займаються з удовольствием. Даже, ви знаєте, більше бажаючих займатися, ніж на самом деле є. Приходять і приходять діти. Серед гостей – директор департаменту освіти Донецької ОДА Надія Оксенчук та випускники закладу, що прославили Україну за кордоном. Серед них – заслужені майстри спорту з пауерліфтингу та зірки паралімпійці, герой України Віктор Смірнов та кавалер орденів за заслуги Олександр Мащенко. Хочу вам благодарність за те, що ви приглашаєтеся до нас на такі праздники. Нам дуже приємно. Спасибо вам велике. Огромне спасибо за прекрасний концерт. Я хочу від всієї душі побажати здоров'я, добра і віри. Втім, якщо випускники знають про таланти вихованців школи не шуток, то головну освітянку регіону виступи дітей приємно здивували. Сама Надія Оксенчук приїхала зі Львова. Голова департаменту зазначає, такий багаж українського настрою можна сміливо вести до Львова. Я хотіла того настрою, такого львівського, українського, привезти сюди до вас. Але я тепер точно знаю, що українського настрою я повезу від вас до Львова. Тому що те, що ви так красиво виглядаєте у вишиванках сьогодні, те, що ви такі талановиті, як сьогодні ви декламуєте,
Як сьогодні ви танцюєте, як сьогодні ви співаєте. Це надзвичайно, бо ви душу вкладаєте в це. І те, що ви співали сьогодні, говорили про мир, що всі ми хочемо миру, хочемо жити в мирі і тільки в мирі, то я бажаю нам з вами цього. Я думаю, что делать зло и насилие никакие времена не было хорошо. Поэтому что со стороны крымских татар, которые борются за свою независимость, что Украина, которая имеет права на территорию Крыма, и исторически, конечно, она спорная территория, но тем не менее нельзя к соседям и даже к врагам надо с пониманием относиться, поэтому нельзя сеять зло. Зло поражает зло. Будем бороться за мир, будем согласованно жить и будем жить в радости. Не будет этого, будет постоянные конфликты. Хорошего ничего не будет. Будут последствия, то, что люди будут голодать. Будут люди, многие, значит, на этом зарабатывать огромные деньги, будет контрабанда идти тех же продуктов, будет повышение колоссальных цен. Все-таки якось треба більш мирно жити, я думаю. Що оці всі суперечки, оці всі направлення, які ведуться, це нічого не приносить хорошого. Теж Росія щось придумує для нас, якісь проблеми. А любі проблеми у нас, надзвичайно, вкрай погано вирішуються. У нас фактично нічого не робиться для людей. Я не знаю, як це все це скажеться, але мені жалко цей народ. І жалко весь цей вот Крим. І все, що там твориться, це все заплановане і все, як вам сказати... Пани деруться, а у людей чуби летять. По-людськи мені шкода. А з точки зору дії влади, я вважаю правильним. Якщо взялася Росія їх як кажуть, в свої об'яття, вона має нести відповідальність. Наша мета – повернути людей сюди, прилучити їх. Кажуть, ну от ви вроді робите цю справу, це погано. Так, для людей це погано. Вроді ви відштовхуєте їх від, так сказать, від України. Але з іншої сторони, вони ж вибрали самі, ми ж їм не носили прапори, то саме російські. Послідстві плохі, тому що ми один і той же народ, і нужно, не треба ділити. Все має бути, все буде добре, якщо ми всі будемо дружно жити. Послідстві не від нас залежить, а від дурості влади. Саме відвратительне. Мені здається, що ми жили в прекрасній країні. Года два тому назад у нас все было нормально. Мы жили в Одессе, у нас жило 150 национальностей. Все жили мирно, дружно, любили друг друга. А все то, что произошло в стране, это очень печально, очень обидно. Они отойдут, они и так отошли как бы от нас навсегда. А теперь практически безвозвратно. Так с друзьями, с, ну, с соседями простыми не поступают. Для нас, мабуть, ніяких. Ну, і, мабуть, скрутно. А які наслідки? Це їхня проблема, а не наша. У них тепер вода дорожча буде, електроенергія. Прийдеться з Росії возити для них це все на паромі. Наслідки завжди будуть мати, тому що там люди. Я розумію, якби там були одні вояки, то може їм все перекрити і були б їм наслідки. Я думаю, що це призведе до певного загострення між Україною і Росією, раз, ще більшого, тобто загострення відносин, може призвести навіть до збройного конфлікту на межі з Кримом. А з другого боку, це змусить Росію враховувати інтереси України. Якраз вони ділилися у нас, то значить, хай собі живуть, як хочуть. Так? Так? На що вони нам потрібні?
Я вважаю, що доброго нічого не буде, звичайно. Вони постраждають, а ми, мабуть, якось переживемо це питання. Вообще сейчас нельзя рот раскрывать, но ничему хорошему не приведет, абсолютно ни к чему. Даже не знаю, что по этому поводу сказать. Сейчас у нас везде очень непростой период, особенно цены на все это. Я думаю, им что-то поможет. Им в данной ситуации легче, чем нам, мне кажется. Особенно если цены скачут с каждым днем все больше и больше. Ой, Боже, да ни к чему хорошему, Господи. Конечно, это очень плохо. Я вообще против нашего правительства. Я считаю, нашему народу с правительством очень не везет. Ну, к плохому, я так думаю, что, ну, как вам объяснить, это все делается, оно неправильно. Ну, зачем такую блокаду делать? Пусть люди пользуются тем, что есть. Вот. А зачем это? Я не знаю, кто это так сделал. Это правители, видать. Они виноваты. Ой, я вообще не понимаю этого ничего. Нет. У меня внуки, я их нянчу. Мне некогда смотреть телевизор. Ну, Крым уже российский. Честно говоря, я затрудняюсь в этом сказать. Но так как... Не знаю. Дело в том, что... Украина же постоянно не может оккупированный город россиянами это поставлять. Так что пусть подумают россияне тоже. Так нельзя. Украина наша. Душа болит за нее. Ну, я не знаю, к чему приведет. К коллапсу приведет. Во-первых, не будет работать производство. Во-вторых, не будет техника работать бытовая, люди не будут обеспечены самой элементарной связью, даже интернетом там и все прочее. Я считаю, что это безобразие, я не знаю, кому это выгодно на руку. Но я искренне сочувствую крымчанам и хочу, чтобы восстановилось это энергоснабжение Крыма. На первый взгляд ничего хорошего, а там посмотрим. Люди там живут, понимаете? У меня там много друзей. И я понимаю, как им сейчас плохо. Я даже дозвониться не могла. Поэтому трудно сказать, но это тяжелый вопрос очень. Вы вот не спрашивайте всех подряд, они вам тут наговорят сейчас. И вперед, и... Нет, этого не надо. Ну, плохо это. Там же ж наши украинцы живут. И будут возмущаться. Будут негодования в сторону Украины. Ой, я настолько далека от этого, что я не могу вам сейчас ответить. Ничего, извините.